300 тисяч гривень на цей рік передбачили на програму підтримки діяльності громадських об'єднань ветеранів міста соціального спрямування на 2023-2025 роки. Це одне з важливих рішень, яке прийняли на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради. На сьогодні у нас теж уже оголошений конкурс. До кінця місяця має відбутися. Подають зараз заявки громадські організації. І комісія буде приймати рішення з приводу переможця конкурсу, на яку громадську організацію будуть виділені кошти. А ще профінансували програму відпочинку і оздоровлення дітей на 2023-2025 роки. На сьогодні у нас також 300 тисяч є по цій програмі, у зв'язку з війною не було закупівлі, зараз ми тільки оголошуємо закупівлю на дитячі путівки. А по даній програмі на наступний рік на дитячі путівки хочемо передбачити 500 тисяч. Закупівля оголошена через Прозоро, тому яка вартість путівки, в Прозоро система, хто найменшу поставить вартість, той і буде переможцем, якщо буде відповідати. Єдина вимога на сьогодні є під час дії воєнного стану, це має бути дитячий оздоровчий заклад, який знаходиться у гірській місцевості. Кілька питань стосувалися благоустрою міста, зокрема, одне з них – покращення велоінфраструктури Ужгорода. У нас в місті вже декілька велопарковок облаштовано, зокрема, це на вулиці Небесної Сотні, на інших вулицях, а у нас є ще грантовий проєкт щодо облаштування велопарковки, вона у нас буде на Київській набережній навпроти театру Бартів Шерегіїв. Спочатку ми планували розмістити на площі Коритовича, але там досить вона габаритна і там буде обмежено для проходу пішоходів, ми вирішили перенести на цю набережну. А ще в обласному центрі з'явиться одна туристична родзинка – це арт-майданчик. Локацію для простору обрали – просто небо біля річки поруч з філармонією. Це у нас переїхали підприємці з Харкова, вони хочуть облаштувати на набережні поряд з обласною філармонією, саме на набережні такий арт-майданчик. Це цікавий такий проєкт, він був у них розміщений в Харкові, але в зв'язку з тим зараз там непроста ситуація, і ми фактично даємо можливість для того, щоб підприємці розвивалися, це будуть податки в міський бюджет і зайнятість наших громадян, і зайнятість громадян, які до нас приїхали. Ми їм зараз дали дозвіл на 2 місяці, і там побачимо, як воно буде працювати. Ми думаємо, що це буде цікавий проєкт. А от розміщення цирку Шапіто у Боздеському парку неможливе через безпекові фактори. Тут немає поруч сховища чи укриття, аби відвідувачі у випадку повітряної тривоги могли перебути небезпеку. Тому будуть шукати інше місце, допустиме для розміщення подібних об'єктів під час воєнного стану, аби порадувати ужгородців та гостей міста атракцією.